тренувальна теплодимокамера. Сьогодні практичну фазу навчань тут долають 20 чоловіків. Попередньо вони навчалися 3 місяці. Зараз по черзі ланкою в 3 бійці. В повному екіпіруванні вони заходять та виконують поставлені задачі в задимлених приміщеннях. В теплодимокамері є сходинки пандус, завали, хиткі ділянки, житлова кімната, кухня, вузький лаз та інші перешкоди. Димогенератором, криками умовних постраждалих, освітленням, стратоскопами керує з пульту Євген Кравцов. Звідси можна закривати, відкривати проходи, змінювати маршрути бійців, віддавати їм команди та в цілому слідкувати за людьми всередині. Все помічено, все розписано для того, щоб коли люди зайшли, от, допустимо, права сторона, тобі ж двері, де там перекриваються, де осередок пожежі, де обвал конструкції, все, це все от, розписано на пульту. Тобі ж кожна кнопка відповідає за різний вид діяльності. В першій трійці, яка виконала завдання, командував 35-річний Сергій Іскра. Чоловік 15 років працював в пожежній охороні. Тепер проходить курс, щоб вступити до лав Державної пожежно-рятувальної служби. Була поставлена задача робота в непридатному для дихання середовищі, знайти потерпілого і винести його на вулицю. Ну, найбільш складним завданням, напевно, було це пошук, тому що в задимленому приміщенні майже нульова видимість. От, і потрібно досконало оглянути всі приміщення, всі закутки, де, можливо, буде постраждалий схований. Поставлену задачу виконав. Підготовка пожежних триває 4 місяці, із них 1 місяць стажування в підрозділах. Тобто пожежні відправляються до замовників, до підрозділів і проходять стажування. Готують майбутніх пожежників, інших робітничих професій служби та підвищують їх кваліфікацію на базі першої державної пожежно-рятувальної частини. Тут в будівлі для цього облаштовані 2 останніх поверхи – диспетчери, матроси-рятувальники, водії спецмашин, водолази тощо. На заняття для майбутніх командирів відділень оперативно-рятувальної служби цивільного захисту роз'яснюють, як користуватися автоматичним дефібрилятором, який сам віддає голосові підказки рятувальникам. В лавах служби більше бійців, а значить, має бути і більше командирів, тому командування мене сюди і відправило, говорить Євген Горбов, який в надзвичайній службі більше 6 років. На курсах підвищення кваліфікації чоловік навчається 3 тижні. Увагу приділяють медичні підготовки, тактичні підготовки, при роботі з електроприборами, при ДТП, при роботі з ІЗОТ, газодимозахисна служба. В основному і на командні. Тобто ми вже будемо виступати не в пожежний, а командир відділення, і ми будемо відповідати за людей. Тобто не тільки треба розуміти, що треба, потрібно робити, а і надавати команди своїм пожежним. Курси, в залежності від напрямку, тривають від 2 до 4 місяців. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.